Вітаємо в місті Есен, і це огляд щорічної міжнародної виставки «Інтергео-2022». І це не лише промислова виставка, це подія світового рівня в галузі геодезії, фотограметрії та геоінформаційних систем, що об'єднує фахівців з різних країн та галузей. Цього року виставка проходить в виставковому центрі міста Есен на площі близько 3000 квадратних метрів та об'єднує понад 1500 компаній з усього світу. Цього року наша професійна спільнота представлена об'єднаним українським стендом GeoDigital Ukraine у складі трьох провідних компаній SPM 3D, ARCR Columbus та Blumenfo. За підтримки організаторів, які надали можливість безкоштовної участі, українські компанії презентували власні сервіси та напрацювання. Окрім того, гості стенду мали унікальну можливість здійснити віртуальну подорож в різні міста України в зоні VR Visit to Ukraine. Девіз цього року – натхнення для розумнішого світу – у всіх його аспектах розкривався під час інтерактивних та захоплюючих презентацій на сценах конференції. Щороку під час роботи виставки провідні світові компанії презентують сучасні розробки та новітні технології. Зокрема, друге покоління сканерів Leica BLK2GO та автономна система BLK2FLY, використання роботів Spot від компанії Boston Dynamics для мобільного сканування, новітнє покоління стереоскопічних систем Deep Reality Viewer, платформа мобільного сканування Mobile Mapping SLAM для системи FlexScan від Zolich та Frolich, роботизована система мобільного знімання Rigel, мультиспектральні камери та багато іншого. Окрім виставки, Інтергео – це конференція, дискусії на стендах учасників, лекції від лідерів галузі. Враження від подій, а також фотозвіт ви можете знайти на цифровій платформі Інтергео за посиланням в описі до цього відео. Цьогорічні зустрічі в рамках роботи виставки були особливо теплими та чутливими. В сучасних умовах військового вторгнення дуже важливим є підтримка та впровадження сучасних технологій збирання, оброблення, використання геопросторової інформації. Ми дякуємо всім фахівцям, колегам та друзям, хто долучився до Інтергео цього непростого року. Сподіваємось на нові плідні зустрічі в рідній Україні.